Вітаю. Час новин на ЮА Житомир. В студії працює Анастасія Гребінь. 22 лютого – останній день пільгового періоду розмитнення автомобілів. Наші кореспонденти з'ясували, чи є черги на митниці, також скільки автомобілів вже поставлено на облік в період з 25 листопада по 22 лютого у регіональному сервісному центрі на території Житомирщини. Ставки, як сказати, не то, що задорогі, дуже великі, і розмитнення в Україні перевищує в 2-3 рази, десь може в 1,5 рази, але вартість автомобіля, дійсно, гарного, комфортного автомобіля. У мене дизель, і дизель розмитнювати виходить так, 2900 євро при вартості цього автомобіля 1100 євро в Європі. Всі документи, ще раз повторюсь, упорядковані. Акциз у мене виходить тільки 1125 євро, так як в мене двохлітровий дизель. Автомобіль Ford Mondeo. Я вважаю, що авто для кожного українця має бути доступним. А це не пільгове розмитнення, це не доступне розмитнення, це якийсь парадокс. Снять з учета в Польщі 350 доларів, брокер 350 доларів. Це при тому всьому, що одна із найнижчих цін. Плюс 100 доларів сертифікація. Ви вважаєте, это не считая акциза, это не считая налога и непонятного штрафа за 8500 гривен. За что непонятно, потому что у меня нет нарушения, у меня машина по временному ввозу, то есть никакого нарушения у меня нет. Машина, которая стоит в Польше 1500 евро, в растаможке мне обошлась в 300. Честно говоря, вот на сегодняшний момент у меня очень двоякое чувство, вообще стоило ли это делать. Наверное, нет. Наверное, я подалась, скажем, какому-то ажиотажу, скажем так. На митному терміналі станом на 12-ту годину дня знаходиться близько півсотні авто на іноземній реєстрації. Жалко було грошей на розмитнення. Ну, прийшлося зробити, тому що, як обіцяє наша влада, що в травні почнуться дуже великі проблеми з цим. То прийшлося розмінювати автомобіль даний. Хоча ви бачите, що цей автомобіль, я його особисто в Польщі купував, він там вже дуже гнилий, дуже ржавий. І ціна цього автомобіля там по факту 500 доларів я за нього заплатив, ще й за розтаможку заплатив 2000 доларів. Тобто 5 автомобілів ще отдать за цей автомобіль, просто за пластик і за, ну, за кусочок пластика, за техпаспорт і за алюмінієвий номер, я вважаю, дуже дорого. Я з 8 ранку, з вчорашнього дня оце, приїхав, я тут знайшов брокера. Я сам з Полтавської області, мені тут посовітували тут в Житомирській області брокера, цей брокер взагалі нічого там не розуміє. І проблеми були ось з вчорашнього дня, по цей день не можемо нічого там рішити, розтаможити, зараз доплати, переплати, він нічого там толком не знає. В Житомирській області зареєстровано вже майже 3,5 тисячі автомобілів, тобто стану на 3-ю годину 22 лютого, це 3447 автомобілів, але ця цифра регулярно зростає. Ну і варто відзначити, що скільки автомобілів сьогодні закінчить розмитнюватися, а реєструватися вони ще будуть протягом тривалого часу, цифра ця зростиме ще дуже довго. Отже, найпопулярніші автомобілі в Житомирській області, які були зареєстровані, це Volkswagen. Він цифра складає 841 автомобіль, що, в принципі, досить вагомо. На другому місці серед марок це 437 автомобілів марки Opel, 280 автомобілів Audi, 266 автомобілів Renault та 193 Ford. Ну, це найпопулярніші марки автомобілів, які реєстрували мешканці Житомирщини. З 23 лютого набирає чинності загальний режим розмитнення автомобілів за повною ставкою акцизного податку. Вже після 23 травня громадянам, які не встигли легалізувати автівку, загрожує штраф. Максимальний штраф адміністративної відповідальності становитиме 170 тисяч гривень. В Житомирському районі оперативники Нацполіції затримали 26-річного житомирянина, якого підозрюють у причетності до подвійного вбивства. Нагадаємо, що це відбулося 16 лютого на околиці Житомира в районі Мар'янівки, провулок Транзитний.
оперативники кримінальної поліції встановили місце перебування та затримали 26-річного житомирянина, який обґрунтовано підозрюється у причетності до подвійного вбивства у Житомирі. Було одразу ж розпочато заходи із пошуку 26-річного знайомого загиблої дівчини, який міг бути обґрунтовано причетний до вказаних подій. Поліцейські його затримали на околиці обласного центру. Триває досудове розслідування за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. У рамках кримінального провадження встановлюються усі обставини. Нагадаємо, як це було 16 лютого. О 8.17 до чергової частини надійшло повідомлення про те, що чоловік б'є жінку і ганяється за дитиною. Виїздом на місце події чергового наряду за вказаною адресою було виявлено два трупи жіночої статі. Наразі працює слідчо-оперативна група, встановлюються обставини. Працівники Житомирводоканалу продовжують відключати боржників від мережі водопостачання та водовідведення. Яким чином комунальники спілкуються з мешканцями, як проводять роботи і чи не порушують це, чи не законодавство, дивіться у сюжеті. Ми йдемо зараз до абонента з заборгованістю 34 445 гривень. Абонент неодноразово був попереджений про свою заборгованість листами, претензіями. Ми зверталися до суду. На наші претензії абонент не реагує. Тобто платити оплати не здійснює вже дуже давно. На протязі двох останніх років взагалі жодної оплати. Доброго дня, водоканал до вас приїхав. Ми з вами зв'язувалися по поводу ваших боргів. Чому ви не платите, чому ви не реагуєте на наші повідомлення? Я вам зараз скажу, бо у мене двоє дітей вчаться, і я постійно в лікарні, а пенсія 1300, ну, я розумію. Ми вам пропонували встановити в квартирі лічильник. Нарахування були б менші. Ну, два роки якраз діти вчаться, двоє. Ну, і раніше ви нічого не платили. Ми беремо, допустимо, за останній період, два роки у вас жодної оплати. Зараз що ми будемо з вами, як вирішувати проблему? Ну, я знаю, може, давайте все-таки я буду платити. Дивіться, ми приїхали сьогодні вже відключати вас від водовідведення. Може, не треба, ну. Ми пропонуємо вам зараз здійснити оплату, ну, хоча б за півроку. Ви можете це зробити? Ну, пенсію я получу сьогодні ввечері. Ми вас, чи вашу оплату, яка сьогодні має бути здійснена, чекаємо в понеділок зранку вас з квитанцією. Цей борг частично вам розіб'ємо. Дякую. І вам потрібно встановити в квартирі лічильник для того, щоб ви коригували свої нарахування, тобто зменшували їх. Ми зараз йдемо в 37-му квартиру, тут також мешкають наші боржники. Яка сума заборгованості? Сума заборгованості у них 16 553 гривні. Будемо вирішувати питання на місці, пробувати знайти спільну мову. На, увидели видно, що ви стояли. Ставится заглушка боржникам. И все, пользоваться водой уже не смогут. Після того, як було здійснення відключення квартири боржника від водовідведення, ми повідомляємо його письмово, залишаємо повідомлення в дверях, потім телефонуємо до ЖЕКу або до голови ОСББ, якщо це ОСББ будинок знаходиться, і письмово повідомляємо йому листом. Після того, як розпочалися роботи з від'єднання від мережі каналізації, мешканці відкрили двері. Ми купили квартиру в Кравчука в одного мужчини. Долги були на якомусь Графієву, ми не знаємо, хто він. З того моменту, з 2015 року, як ми живемо, за воду по квитанції я плачу. Дивіться, ваші оплати почалися з березня 2017 року.
До того був долг. До березня 17-го року оплати не здійснювалися взагалі. Але ж ми тоді заплатили там 1000 гривень, чи скільки було? Раніше було таке, що вимагалися нотаріальними конторами довідки про відсутність заборгованості по житлово-комунальним послугам. На даний момент дані довідки це не входить в обов'язок нотаріальних контор їх вимагати від покупців-продавців житла. Ну, це, можна сказати, така є прогалина в законодавстві, яку потрібно вирішувати на законодавчому рівні. Тут така склалася ситуація, просто люди нам, не йшли, ви ж самі бачили, не відчинили двері, аби вони раніше це зробили. Ми би з ними поспілкувалися, дізналися цю проблему, і будемо якось її вирішувати. Тобто сьогодні перекриття не відбудеться? Не відбудеться, тому що якби тут спірна ситуація, тут треба вирішувати питання. Чи законні дії з від'єднання від водопостачання і водовідведення? Водопостачання ми можемо тільки обмежити до рівня екологічної броні. Водовідведення, воно ніде не прописано в законодавстві. Якби. Коли набере чинності новий закон України про житлово-комунальні послуги, там вже буде чітко прописано і водопостачання, і водовідведення. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, новини ЮА Житомир. 153 посадовці з 19 громад області взяли участь в обласній спартакіаді серед працівників закладів культури, яка проходила у Житомирі. Спортсмени змагалися у 4 видах спорту, а саме шахи, шашки, дартс та настільний теніс. Спартакіада у Житомирі відбувається вже 17-й рік поспіль. Один. П'ять. Дев'ять. Дартс – це доволі цікаве заняття, і розвиватися в ньому дуже якби стимулююче, можна сказати. Такий азарт просинається, що хочеться йти до перемог. Сьогодні я це роблю вперше. Взагалі-то я не спортсмен, але захотіла спробувати себе, не готувалась спеціально до цих змагань, захотіла спробувати свої сили. Познайомитись з новими людьми. Суперник мені дістався сильний. У нас нічия. Будемо грати далі. Гра тільки почалася. Шахи – це хобі. Інтелектуальна гра. Хто не любить інтелекту? Кожен повинен мати інтелект і мати від цього насолоду. Дуже крутий у мене суперник, бачу. Скоро буде вигравати в мене. Так як я молода, то для мене головне показати, що я вмію, що я от стремлюся і, в принципі, навіть працівники культури вміють бути спортивними, наполегливими, активними. Я вже майже 15 років служу на таких змаганнях. Всі хочуть, щоб дійсно, чесно проводилися змагання. А що стосується взагалі, а навіщо культури, спорт? Да, спорт – це здоров'я. Рух – це здоров'я. Що ж думаєш? Це життя. Сьогодні ціль, сьогодні спартакіади трошки змінити напрямок своєї роботи, показати своє місце, вміння спортивної галузі. Хочете відмітити особливість сьогоднішньої спартакіади? Галас культури, яка представлена в нашій спартакіаді, розпочинає спартаковий сезон 2019 року. Приймають участь об'єднані територіальні громади. Їх сьогодні у нас є 19, які заявились, а загальна кількість учасників – 153. Буде підведений підсумок загальний, командний в кожному виді спорту. Працівники культури буде сформована команда, яка прийме участь у нашій міжголузевій спартакіаді в вересні місяці цього року. Про переможців розповів Борис Шевчик, організатор змагань. Сьогодні у 17 обласних спортивних іграх перемогли Ємельчинська об'єднана територіальна громада. Це вперше вони стали переможцями. Друге місце вже традиційно сильна команда Новоград-Волинського районного відділу культури. Вони підвели свій професійний рівень і знову здобули друге місце. Ну і третє місце вибрали коледж культури і мистецтва імені Івана Огієнка. Розпочався 5-й тур чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд вищої ліги у Житомирі. Про це нам розповіла представниця волейбольного клубу «Полісся» Альона Мухаревич. Турнір триватиме 3 дні. За перші змагатимуться 4 волейбольні клуби України.
Це кадри першої зустрічі між командами «Южанка» з Миколаєва та «Орбіта» із Запоріжжя. А це суперниці житомирської команди, волейболістки спортклубу «Академія», також із Запоріжжя, з якими у полісянок перша зустріч на майданчику. Дуже добре налаштовані, готувалися до нього дуже серйозно. Сподіваюся, все буде добре, ми покажемо наш гідний рівень, переможемо і будемо крок за кроком рухатись у напрямку нашої поставленої задачі. Це останній тур регулярного чемпіонату, ще залишились два тури фінальних, де все буде вирішуватись. Хто стане чемпіоном вищої ліги та отримує перепустку до Суперліги. Готувалась більше всього до команди, жіночої команди «Орбіта» Запоріжжя. Хочемо в першу чергу показати наш рівень гри. Ми займаємо перше місце в таблиці. Всі дівчата хочуть перемагати. Це, звісно, бачать всі. Але десь майстерність та більш ігрова практика перемагає. На цю годину це все. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та офіційному сайті. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось. За інформацією синоптиків, завтра, 23 лютого, у Житомирі та області очікується ясна погода. Опадів не прогнозують. Вітер західний – до 4 метрів за секунду. Температура повітря в області – від мінус 7 до мінус 4 градусів. У Житомирі очікується від мінус 6 до мінус 5 градусів.